чотирилапі на служби в аеропорту та у виправних закладах. Роль собак у забезпеченні охорони порядку обговорили під час міжвідомчої наради. Вона пройшла на базі кінологічного центру Національної поліції в області. На нараді, окрім кінологів, також були представники регіональних підрозділів Державної прикордонної, а також кримінально-виконавчої служб. Головним напрямком діяльності визначили координацію роботи у виявленні наркотичних речовин, зброї та вибухівки.